Проблема полягає в іншому. Проблема полягає в тому, що замість підвищення професіоналізму правоохоронних органів нам продають абсолютно інші речі. Замість того, щоб створення умов боротьби зі злочинністю, нам продають абсолютно, нам, я маю на увазі суспільству, нам продають абсолютно інші речі. Нам замість професіоналізму у владі продають абсолютно інші речі. Нам, наприклад, закон Савченко. Нам продають нові обличчя, нам продають журналістів у владі, нам продають все, що завгодно. Замість того, щоб говорити, що, на жаль, на сьогоднішній день будь-яка реформа в Україні не проводиться, тому що, на жаль, рівень професіоналізму влади сьогодні нульовий і не відповідає взагалі ніяким критеріям. Замість того, щоб проводити реальну професійну реформу національної поліції, понабирали, пробачте, в жебрацькій країні, запропонували людям 10 тисяч гривень, і сьогодні без будь-якої підготовки, без будь-якої можливості працювати, туди пішли вчителі, лікарі із зарплати в 1500 гривень. Я це розумію. Сергій, я правильно?